Жінка завжди знає, як краще. Ви мелко-мелко порубите петрушку. Стой, спочатку моється. Та якщо на кухні зібралися дві жінки. Пусть буде полусирою, чим горілою. Воно має бути не полусирим і не горілим. Буде або катастрофа. Ребята, а що тут у вас згоріло? Або перемога. Запах розмахиває на них. Говядина жорстковата. Жорстковата? А наскільки жорстко це відразиться на ваших оцінках? Сусід на обід у неділю об 11:00.